43 тисячі 500 гривень штрафу за одного нелегального працівника доведеться сплатити закарпатським роботодавцям. Про це на прес-конференції в Ужгороді повідомив Богдан Дорош, начальник управління Держпраці у Закарпатській області. Оновлені суми штрафів почали діяти в Україні з березня цього року. На даний час немає механізму, розробленого конкретного механізму щодо організації оформлення, зокрема, цієї перевірки, що стосується нелегалів, немає механізму доказу, що працівник працює нелегально. Кожна справа, фінансова санкція наша, оскаржується на даний час у суді майже кожна, тому що сума немала, роботодавці все оскаржують в судах. Наразі у Закарпатській області виявлено 7 нелегальних працівників, і за них у держбюджет уже сплачено 304 тисячі 500 гривень. Відповідальність за неофіційних робітників несуть самі працедавці. Їм загрожує штраф від 8,5 до 17 тисяч гривень. Передбачена відповідальність юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, які використовують найману працю. Це на даний час 30 мінімальних заробітних плат. По 265 статті було притягнуто до відповідальності значну кількість роботодавців за порушення законодавства про працю, а саме і порушення мінімальних гарантій в оплаті праці, і порушення строків виплати заробітної плати, порушення законодавства відносно працівників, які мобілізувалися, але їх тих чи інших причин права їхні були порушені. За підрахунками Мінсоцполітики, на сьогодні в Україні 8-10 мільйонів осіб нелегально працевлаштовані. Переважно ж таких виявляють на підприємствах малого та середнього бізнесу.